Особисто Дід Мороз приніс нагороди переможцям і консультантам обласного конкурсу дитячої художньої творчості. Конкурс відбувся у рамках 4-річного проєкту «Віртуальна майстерня петриківського розпису» і був присвячений 25-річчю Незалежності України. Змагання проходили у двох номінаціях – це авторська листівка і авторський постер у петриківському стилі. З 300 робіт обрали 35 найкращих, і серед них малюнки малечі та підлітків від 13 до 18 років. Подібні конкурси проєкт влаштовує щорічно. Після нагородження присутні художники долучилися до майстер-класу із петриківського розпису новорічних іграшок від відомої майстрині Тетяни Гарькавої. Вот этот проект стал такой творческой площадкой, где дети не просто соревнуются в своем мастерстве, но еще и могут воочию друг друга увидеть, обменяться какими-то идеями, поделиться какими-то секретами. Вот сегодня получить мастер-класс от такого мастера. Ну, в первую очередь, я думаю, это для детей важно, потому что они развиваются, они себя реализируют, они находят единомышленников, общаются с другими такими же увлеченными творчеством ребятами. Это национальный, я так думаю, малюнок. Его рисуют те, кто хотят, ну и он важен для нашей страны.